25-30 гектарів землі в день опрацьовують на одному з фермерських господарств Кошугумської громади. Це роблять завдяки комбайну, який безоплатно передав один з американських фондів, розповів директор підприємства Артем Калниш. Нам цей комбайн потрібен, тому що у нас, в принципі, нема свого комбайну. Ми кожен рік наймаємо, в оренду беремо других фермерів. Чоловік займається фермерством близько 5 років. Каже, за кожен гектар ореної землі торік сплачував 1500 гривень за оренду техніки. Цією жаткою ми можемо збирати зернові культури, а це саме пшениця, це ячмінь і також бобові культури ми можемо збирати. Це горох, що сіється в наших територіях. І також ми можемо збирати нею рапса. Завдяки цьому комбайну ми зібрали вже приблизну кількість, десь 190-200 гектарів зимих культур. Артем Калниш розповідає, цьогоріч засіяли 280 гектарів землі з 400, аби не ризикувати. Адже їхні поля знаходяться в 25 кілометрах від лінії фронту. На них знаходять залишки від ворожих ракет та вирви після обстрілів. В момент роботи на полі були і прильоти, і 300, і 500 метрів від трактора. Але призупиняли роботу, чекали і знову виходили в поле. Тобто різні ситуації були достатньо тяжкі. Коли земля постійна в обробітку, то дуже гарно видно, де є прильот. Тому що якщо вона заросша буряном, ви ніколи не побачите залишок ракети або та ракета, яка встряла в ґрунт і ще не розірвалась. Ми бачимо, де є розрив, де є виямка і де є залишки ракет чи якісь там сумніви, якщо є, то ми визиваємо вже безпосередньо ДСНС, які залишають ці залишки або розмінують цю територію. Нині на новому комбайні працюють 5 агропідприємств. Його Кошугумській громаді вперше передав благодійний фонд «Жнива перемоги». Вартість комбайну – 150 тисяч євро, каже голова громади Володимир Сосуновський. Всі, в основному, такі малі фермери, вони всі згуртувалися і от працюють зараз по черзі на цьому комбайні. У нас 3700 пахотної землі, тобто під врожайністю. Не засадили десь порядка 400 гектар. Це в зв'язку з подорожчанням і маленької ціни на збіжжя. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини, Запоріжжя.